Казимір та його наречена Короліна на місцевому народному святі. Вона хоче розважатися, в той час як Казимір дуже засмучений. Він мусить скоро йти на фронт, як солдат. Кароліна розчарована і вже скоро до неї починає залицятися інший чоловік. Він питає її: «Згодьтеся, ви любите одного чоловіка, але погодьтеся із тим, що цьому чоловікові погано, бо він мусить йти на фронт. Тоді кохання відступає і причому автоматично. Кароліна, але я не вірю. Інший чоловік. Це правда. Кароліна. О. Thank you.
Одного чоловіка. Але погодьтеся із тим, що цьому чоловікові погано. Він мусить іти на фронт. Тоді кохання відступає і причому автоматично. Кароліна наодинці сама до себе. Часто буває така туга за кимось, але потім повертаєшся із зламаними крилами до життя, і воно тече собі далі. Так, ніби нічого й не сталося. Казимір з іншою жінкою в парку. І враз розквітнуть троянди, і не буде серце вже похмурим. Коли наступає час трояндам квітнути, то це і є час для кохання. Кожен рік повертається весна, і зима відступає. Тільки людина буяє травнем один-однісінький раз.